До студії рубрики «Вибори 2020» ми запросили Володимира Гевка, народного депутата України, представника політичної партії «Слуга народу». Вітаю вас. Доброго дня. Пане Володимир, запитуємо, як і усіх, три важливі проблеми чи питання, на ваш розсуд, які варті уваги сьогоднішнього суспільства. Дякую. Дивіться, ще коли ми проводили виборчу кампанію, коли я ставав народним депутатом, ми багато спілкувалися з людьми, нам було дуже важливо розуміти, що дійсно їх турбує в нашій області. І дуже багато людей, одним з перших питань, які їх найбільше зараз турбувало, це були наші дороги, які в нас в області є практично повністю знищені. І це не тільки йде мова про великі магістралі, які з'єднують великі міста. Це надзвичайно велика проблема і для самих містечок, для самих сіл, де в деяких випадках дороги там практично взагалі немає. Там залишилися залишки якихось невеликих участків, де було якесь тверде покриття. За ці всі роки ці дороги просто були великою технікою, габаритною технікою, яка обслуговувала поля, але ми розуміємо, що ця техніка також повинна їздити, тому що фермери, які обробляють поля, вони мусять доїхати до свого поля, і в них іншого виходу також немає. Але відсутність оцих ремонтних робіт, які повинні були проводитися, якраз привело до того, що в багатьох населених пунктах, між багатьма населеними пунктами, в нас доріг практично як таких зараз вже немає. І, як люди говорять, в нас лишився тільки напрямок. Друга проблема чи питання? Друге питання – це залучення інвестицій в нашу область і це покращення оцього інвестиційного клімату. Для нас зараз, коли йде процес децентралізації, він зараз вже завершується. І всі знають, що завершується процес об'єднання територіальних громад, зараз створені нові громади, створені нові райони. І цей процес децентралізації вже вийшов на свою фінішну пряму. І зараз громади, які ново створені, почали задумуватися над тим, де їм взяти їхні бюджети. За що вони будуть утримувати свою громаду, за що вони будуть утримувати свої школи, садочки, за що вони куплять трактор, розгортати сніг зимою. І насправді це дуже важливе питання. І тому громади, ми зараз хочемо донести до них розуміння, наскільки важливо їм включатися в процес залучення інвесторів, які на території громади будуть готові відкривати свій бізнес. Ми бачимо зараз приклади дуже успішних громад, які, я б так сказав, в деякій мірі раніше, можливо, пощастило, що великі компанії там відкрили в них свої представництва, філії чи там виробництва. У нас є приклад з Бортнеця, наприклад, яке знаходиться на території однієї з громад. Це є одним з найбільших бюджетонаповнювачів. Це відповідно впливає. Так, і громади зараз починають це дуже чітко розуміти, і ми хочемо, щоб не було, як колись, створення штучних перепон, коли хтось хоче відкрити на території громади там, чи на території міста якесь підприємство, а навпаки, було всіх розуміння, що це дає громаді і наскільки це зараз важливо. І третє питання, якщо можна коротко. Коротко, Тернопільщина є дуже мальовничим місцем, і в нас є дуже багато замків, в нас є дуже багато пам'яток архітектури, і нам потрібно розвивати туризм. Нам потрібно робити все, щоб до нас їхали. Зараз це стає в період коронавірусу ще мега важливим, тому що багато наших громадян обмежують поїздки за кордон, і вони шукають, що подивитися в Україні. Це все гроші, це все надходження. І так, і в нас є зараз чудово можливість включитися в процес створення оцих, як говорять, туристичних магнітів, які будуть притягувати до себе Тернополя жителів області і гостей Тернопільської області. Пане Володимире, дякую вам ще раз за розмову. Приходьте до нас у студію ще. Дякую.